Війна перевернула все наше життя. 24 лютого для нас стало всім, а особливо для нашого села, в якому ми проживали, дуже важко. Ми знаходилися до останнього в своєму селі, коли почалися обстріли. Сиділи в підвалах, ховалися, в кого були. Це було дуже тяжко, як воно таке літало над головами. Потім 13 березня зайшли орки на наше село. І почалися обстріли вже. Почали їздити танки. Ми виїжджали. Вже все стріляло. Було дуже тяжко. До війни я працювала психологом в школі в сусідньому селі, яке також торкнулося. Торкнулося все. Маю сина, якому 7 років. Дитина дуже емоційна в мене. Переживав, ну, більш-менш справлявся з цим. Допомагаємо. Проживаємо зараз в Вінницькій області. Будинок нам дали добрі люди, ми платимо за комунальні послуги. Я з ніяких міжнародних різних організацій допомогу не отримувала. Ще по комусь не одної. Якось так.